Неквапливий біг чи хода, під час яких збирають сміття. З десяток екоактивістів зібрались у парку Кропивницького на плогінг. Для цього одягнули спортивний одяг та взяли із собою спецзнаряддя. Рукозахват та пакет. Буду довбирати все. Це позитивно, оскільки від цього, від цієї активності дуже багато резонів і нею займатися. Ну, типу, ти по суті розвиваєшся якось фізично, підтримуєш своє тіло в тонусі, знайти якихось цікавих людей та в цілому допомагати екології та середовищу. У Кропивницькому плогінгом надихнула 17-річна Софія. Її підтримали ЮНІСЕФ та родина. Нині щотижня на плогінгу Софія об'єднує десятки людей. Це екологічний проект, який ми створили з метою поширення екологічного способу життя в нашому місті Кропивницькому. Ми намагаємося нашими заходами найбільше саме впливати на свідомість людей, щоб люди розуміли важливість прибирання. На жаль, можливо, це наслідки відсутності виховання наших мешканців. Тому наш проєкт розрахований на те, щоб навчити людей прибирати не тільки у себе у дворі, а і при будинковій території, і десь поблизу, особливо в таких місцях, там де вони самі ж і відпочивають. Один плогінг – це з десяток повних сміття пакетів. Також, окрім фітнес-прибирань, Софія вчить містян сортувати сміття. З Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.